Моє вітання, це програма «Актуальне інтерв'ю», і ми сьогодні будемо говорити про Закарпаття, яке стало лідером серед кількості демонтованих радянських символів в Україні. Гостем програми сьогодні є Вадим Позняков, це голова громадської організації «Декомунізація України». Доброго дня! Сьогодні у нас прекрасний інфопривід, адже Закарпаття стало лідером із кількості демонтованих радянських символів в усій Україні. Це нас дуже сильно тішить. І от розкажіть нам, будь ласка, як цей процес досягнув таких результатів? Які, можливо, є секрети? Ну, власне кажучи, я як голова деколонізації України, власне кажучи, тут і працюю над цим дуже активно. Тобто, моя наявність теж трошечки допомогла, але загалом, Закарпаття все ж таки було першим регіоном в Україні, де взагалі розпочався процес пушкінопаду. Всі там три пам'ятники Пушкіна, які тут були, вони були демонтовані, наскільки я не пам'ятаю, то був десь початок квітня. Вони один за одним пішли: Мукачево, Ужгород і цього Пушкіново. Плюс насправді було дуже велика кількість голів громад, які самі з власної ініціативи це все зробили в перші кілька місяців широкомасштабного вторгнення, тобто і знизу було дуже багато ініціативи. Та й навіть зараз процес активно триває, є низка домовленостей з різними головами громад, які буквально от навіть цими днями мають демонтувати різні пам'ятники. Це там і на Мукачівщині є кілька пам'ятників. І зараз працюємо з керівництвом Хустської територіальної громади, тобто там цілих 13 об'єктів, які треба прибирати. Тобто потихеньку працюємо, і Закарпаття, я думаю, що може бути першим регіоном взагалі в Україні, який повністю очиститься від цієї символіки. От чи на початку війни ви були здивовані кількістю наявних радянських символів в нашому краї? На жаль, ні. Їх просто всюди багато. Це факт. Це просто факт, так. Який, на жаль, був. Сам по собі. Можете назвати нам конкретні цифри, за якими показниками ми стали лідерами? Ну, то це точно за кількістю демонтованих пам'ятників, різноманітних там радянських зірок, серпів і молотів. Уже станом на сьогодні точно 91 об'єкт демонтовано, може вже і більше. Там цими днями мало демонтувати три пам'ятники. Це на Мукачівщині в селі Страбичово радянського солдата, в Великих Лучках і в Рокошині. Чи демонтували, я не знаю, але ось мало буквально найближчими днями. Поки не можу точно сказати. За кількістю перейменованих вулиць тут важко говорити, тому що просто були області, де було куди більше цих вулиць, ніж на Закарпатті. Тобто в відсотковому відношенні це один теж з перших регіонів України. Було порядка 900 вулиць, які треба було перейменувати, які носили радянські чи російські назви. Зараз порядка 200. Тобто, в принципі, зараз залишилось тільки кілька плюс-мінус крупних громад, де ці вулиці позалишалися. А так воно вже все йде потихеньку до фінішу. Тобто трошки кілька вулиць буквально залишилось в Мукачеві, десь вулиць 30 в Ужгороді, там порядка стільки ж в Буштинській громаді, Драгівській, Міжгірській, а так, в принципі, переважна більшість громад вже все перейменувала. Тобто 230 вулиць лишилось на Закарпатті. І за умов, скажімо так, з переважної більшості громад, де вулиці ще не перейменовані, ми на контакті, намагаємося якось цей процес вже зрушити. Ну, я думаю, що до літа, в принципі, майже всі вже можна перейменувати, там залишилось зовсім трошки. Тобто, щоб цей процес просто не завжди завершити і не уникнути взагалі цих всіх політичних спекуляцій, бо багатьом людям щось не подобається, ось ви там це робите, займіться чимось іншим. Це треба було зробити ще в 91-му році, а зараз ми маємо просто це зробити якомога швидше, аби до цього більше ніколи не повертатися. А от ви сказали, що працюєте над тим, щоб всі вже нарешті громади свої вулиці перейменували. Які основні причини, чому вони все ще не хочуть цього робити, можливо? Є ж якісь пояснення? Ну, загалом, або пояснення, що це люди не хочуть, хоча ніхто опитування ніякі не надавав насправді. Це просто небажання щось робити, бо це все одно треба провести і громадські слухання, і документально це все оформлювати, і щось робити. В деяких громадах просто бажання щось робити само по собі відсутнє. Ну і плюс, на жаль, є такі громади, де нема там кворумів через те, що на початку широкомасштабного вторгнення частина депутатів за кордоном. Це теж неприємний факт, але такий є. От скажіть, будь ласка, в яких громадах, можливо, районах цей процес вже запущений дуже активно і просувається краще, а де все ж таки він досить сповільнений? Та я думаю, що це, скоріш за все, буде все ж таки Рахівщина, Мукачівський і Ужгородський райони, ну, по своїй навіть логіці. Тобто, найменше Хустська громада дуже багато чого ще не демонтувала, хоч вони і перейменували майже всі, практично всі вулиці, і там вже навіть показчики поміняли в більшості своїй. Але пам'ятників, які треба демонтувати на території Хустського району, ще доволі багато.
От ви сказали правильно, що це потрібно було все ще зробити в 91-му році, але зараз ми робимо це в трошки швидшому темпі. І от заміна всіх цих, наприклад, вулиць – це дуже правильне рішення. Але як обирається нова назва? Хто за це відповідає? Буду чесним, тут іноді буває таке, що нові назви, м'яко кажучи, не дуже мені подобаються. І деякі, на жаль, не є взагалі навіть законними. Тобто не можна називати вулиці на честь живих людей. Тобто я з великою повагою ставлюся до Бориса Джонсона. Але те, що в центрі Хуста є вулиця Бориса Джонсона, ну це таке. Навіть будь-хто може піти зараз до там Хустського суду чи Закарпатського суду обласного, підати позов, і взагалі весь пакет перейменувань буде скасовано. Тобто на честь живих людей, так, там, з усієї поваги до пана Залужного, пана Бориса Джонсона, багато кого. Навіть ось бачили на Київщині, нещодавно з'явилася вулиця Ілона Маска. Ого. Таке буває. Але ну, законом це не можна робити, ну це, в принципі, і насправді має там певне раціо. Тобто вже були вулиці там на честь Надії Савченко, які потім перейменовувалися назад. Але просто само по собі це не дуже так виглядає. Тому іноді бувають такі от криві вибори. Але загалом, якщо брати процедуру, взагалі це може підібрати нові назви, має топонімічна комісія при міській, сільській раді, якщо вона там, звісно, що існує, яка має складатися з істориків, краєзнавців, якихось шанованих людей громади, які мають підібрати якісь історичні назви, нові назви, а потім вже люди мають за це проголосувати і вибрати. Але це в ідеалі. А дуже часто там хтось сів, щось вигадав, вони поставили це на виконком, потім на сесію, і так і прийшло. Тобто ніхто особливо ні з ким не радиться. Це часто таке буває, особливо по малих громадах. Тобто в Ужгороді, наприклад, процес зараз, він хоч і дуже довго тривалий, але з людьми все ж таки радяться, і якийсь вибір є. Є громадські слухання, люди можуть прийти, висказати свою думку, якусь нову назву підібрати, можуть прийти мешканці, сказати, що їм щось не подобається. А дуже часто по якихось малих громадах от вигадали, буде така-така-така і все. Хоча бували і хороші приклади, коли в невеликих громадах Закарпаття всі процедури були дотримані і вибрали доволі хороші назви. Тобто тут вже залежить від самих голів, наскільки вони в цьому зацікавлені і наскільки вони неформально ставляться до самого процесу. Я думаю, всі погодяться, що старше покоління, здебільшого, воно проти ось таких процесів, що більше молодь це все ініціює. От ви як самі спостерігали, чи це дійсно так? Ну, не зовсім. Скажімо так, серед старшого покоління теж є достатня кількість людей, які за перейменування цих всіх російських вулиць, але так, є суттєва кількість, які, ну, це навіть не тому, що вони там якось за Росію чи щось таке, але тому, що вони вже просто звикли і не хочуть нічого змінювати, і хочуть дожити там на вулиці Пушкіна, Лермонтова і Толстого, умовно кажучи, чи там Червоноармійський. Але, ну, м'яко кажучи, я не сильно захоплююся подібними поглядами, бо, ну, вже це треба було зробити в 91-му році, і вони теж мали це тоді зробити, я ще не народився, якби це була ще їх робота. І зараз якраз це наше покоління доробляє оці от речі, недопрацювання, скажімо так. А які, можливо, ось знесення такі були найбільш гучними? Я пам'ятаю, коли ось Мукачеві танк зносили, це було досить гучною справою. Які ще? Я думаю, що це оцей солдат на кордоні, який був, це, напевно, один з найбільших взагалі радянських пам'ятників західних регіонів України. А це два Пушкіни, це в Мукачеві і в самому Ужгороді. Власне кажучи, оцей пам'ятник, який стояв перед ратушею Мукачевською, це були цікаві моменти. Я не знаю, що забув на Мукачевщині пам'ятник Чапаєва, який знесли, було ага. Таке в Знятєві. Ватутіна знесли на Виноградівщині. Тобто, що воно там досі робило, мені невідомо. Не зрозуміло. Само село Пушкіно, де знесли Пушкіна, але само село залишилось таке. Тобто. А от, до речі, от як тут діяти? Ну, є ж у нас такі населені пункти, які от пахнуть радянщиною, назви їхні. Що з цим робити? Скажімо так, я наскільки пам'ятаю, то тільки Пушкіно прям те, що чітко так показує свою російську сутність. Зараз вже прийнято, до речі, закон про диверсифікацію, але його треба ще дочекатись, поки його підпише цей закон Зеленський, а далі вже цим всім зобов'язані будуть займатися громади на місцях. Якщо громади там не зроблять, там 3 місяці, наскільки я пам'ятаю, дається громадам, півроку головам громад, а потім 3 місяці, наскільки пам'ятаю, обласним адміністраціям буде це все даватися. Тобто, якщо на місцях уже ніхто нічого не захоче зробити, то вже всі вулиці, які лишились, і вулиці, і населені пункти, пам'ятники, це все буде вже на обласних адміністраціях, які вже, власне кажучи, і дороблять процес, як і було, до речі, під час закону про декомунізацію. Угу.
Ну, це дуже класно, що процес запущений, активно він дуже просувається. Чи є в нас ще робота надалі в цьому плані? Ну, трохи роботи є, тобто вже трошки більше 200 вулиць, але це насправді вже фініш. Плюс переважна більшість громад, майже всі, окрім там декількох, ну то таке там по кілька вулиць. Вони вже запустили процеси, тобто десь вже навіть закінчилось громадське обговорення, десь є рішення виконкому, тобто воно вже все на фінішній прямій. Тобто ми можемо там через кілька місяців сісти, вже будемо говорити про те, що там залишилось вулиць 50. І плюс з пам'ятниками теж іде активна робота. Так, там різноманітних зірок, серпів, молотів, солдат радянських, що залишилось ну, до 70 в регіоні, але це насправді найменший показник по Україні, це перше, все одно. А по-друге, теж десь до половини цих об'єктів ну, буде демонтовано, я думаю, ще до літа це 100%. Тобто є там якісь населені пункти, де не сильно хочеться робити, тому що в цих селах живе переважно, переживуть люди переважно пенсійного покоління, ну, маємо, що маємо. Але я думаю, що коли до обласних адміністрацій перейдуть повноваження, оці от там 20-30 об'єктів, я не думаю, що більше залишиться, будуть демонтовані. Бо ось навіть вчора нам надіслали фотографію з села Полянської громади, де посеред села є макет радянського ордену, де зображено Кремль. Ну, це, якщо чесно, дуже прикра ситуація, тому що здавалося, що ми всі люди свідомі, всі все розуміємо, але як бачимо, що час все розставить по місцях і вдасться цих об'єктів теж позбутися. Дякую вам за цю розмову. Наостанок нашим глядачам, можливо, щось побажаєте? Я хочу побажати перемоги. Це нам зараз найголовніше. Перемоги, миру, здоров'я, щоб ми всі перемогли і все буде Україна. Так. Ну що ж, це була програма «Актуальне інтерв'ю». Дякую вам за увагу, бережіть себе і залишайтеся із нашим телеканалом.